відомий факт, що наше законодавство зазнало значних змін. Зокрема, на останній сесії Верховної Ради минулого скликання були прийняті зміни до закону стосовно оформлення спадщини. Зокрема, вказаним законом надається право оформляти спадщину сільським селищним радам, тобто органам місцевого самоврядування. Як на практиці буде застосовуватись цей закон, наразі достеменно невідомо, але, наскільки я розумію, оформленням спадщини будуть займатися, так як і займалися і нотаріуси, а також уповноважені особи, які будуть працювати спільно в органах місцевого самоврядування, які пройдуть стажування, навчання, можливо, одержать якісь підтверджуючі кваліфікаційні документи і будуть мати право здійснювати оформлення спадщини. Також відомо, що оформлення спадщини за новими правилами буде оформлятися з 2016 року. Також Верховна Рада відмінила необхідність здійснювати оцінку для оформлення спадщини. Зокрема, це стосуватиметься членів сімей тих ступенів споріднення, які передбачені в податковому кодексі і податок, яких не буде сплачуватися. На мою думку, не резиденти, а також громадяни, які згідно податкового кодексу зобов'язані сплатити податок, все ж таки будуть здійснювати оцінку і відповідно від оцінки, вже відштовхуючись, сплачувати податок в розмірі обсязі, передбаченому податковим кодексом. Оформлення спадщини, на мій розсуд, є дуже спірним питанням. Час, в принципі, розсудить, хто буде і як це буде оформлятися. Але, на мою думку, не кожен нотаріус на сьогоднішній день береться за оформлення спадщини. І як люди, які не будуть мати стажу, можливо, там освіти певної, зможуть видавати спадщину, це може бути дуже проблематично. І, в принципі, щоб це не було підставою для якоїсь корупції, якихось зловживань і, звичайно ж, у адвокатури і суддів роботи побільше. Це моя особиста думка. Зокрема, також неодноразово прозвучало в процесі передвиборчої кампанії до Верховної Ради України, зокрема, кандидата, тоді ще народний депутат Олесь Доній, неодноразово на телеканалі НТК оголошував, що оформлення спадщини коштує 20 тисяч гривень. Мушу спростувати і заперечити ці його заяви, тому що ніколи оформлення спадщини не коштувало 20 тисяч гривень. Зрозумійте правильно, що ні одна людина, а тим більше з сільської місцевості, тоді б взагалі не оформила жодного документа. Таких тарифів немає, і це є неправда. Щодо тарифів, на сьогоднішній день нам невідомо, які будуть тарифи у органів місцевого самоврядування за оформлення спадщини. Але я так розумію, що йде процедура для того, щоб здешевити це і упростити саму процедуру. Тобто порядок подачі, прийняття документів, але там є дуже багато нюансів, тому що в процесі видачі спадщини нотаріус користується енною кількістю реєстрів для видачі спадщини. Є певний термін для прийняття спадщини. 6 місяців потрібно чекати. Потім оформляється спадщина. Потрібний перелік документів. Потрібні певні документи. Тобто людина, яка має видавати спадщину, має мати досвід у цій сфері і має розуміти, яка відповідальність лягає на її плечі. Законодавство зазнало змін. Якщо раніше нотаріуси не були впевнені на 100% стосовно застосування декрету про державну мито і стягнення державного мита при посвідченні спадкових договорів, тепер чітко є роз'яснення, що при посвідченні спадкового договору нотаріус державний стягує мито в розмірі 1% від суми договору. Законодавство зазнало змін у сфері застосування печаток, які використовуються юридичними особами та фізичними особами-підприємцями. На сьогоднішній день їх наявність не буде обов'язковою. Також буде зміни внесені в певні з 1 листопада в певні законодавчі акти, де дозволяється навіть не скріплювати при укладенні правочинів юридичним і фізичним особам-підприємцям печатками документи. Можливе скріплення правочинів печатками з згодою сторін. З домовленістю, що має бути передбачено обов'язково в правочині. Часто звертаються громадяни з необхідністю оформлення договору позики. Як склалася практика, в основному договір позики нотаріально ніхто не посвідчує, більшість укладають між собою. Чи то договір позики в простій письмовій формі, що в принципі не заборонено законом,
або пишуть розписки. Хочу звернути увагу громадян, що навіть розписку, яку пишуть їм люди, які заборгували кошти чи беруть в позику кошти, вона теж повинна бути складена правильно, юридично, грамотно, в присутності не менше двох свідків. Свідки не повинні бути зацікавленими особами, це повинні бути ті люди, які реально можуть підтвердити факт передачі грошей, факт згоди позичальника на ті умови, які передбачені. Договір позики може бути безвідсотковий, відсотковий, але слід пам'ятати, що національна валюта України – це є гривня, і, звичайно ж, позика, можливо, буде тільки у гривні. Хоча, можливо, зазначити еквівалент станом, наприклад, на день написання розписки у іноземній валюті. Також потрібно передбачити, як я вже говорила, обов'язкові умови, чи є це безвідсоткова позика, чи відсоткова. Якщо раніше завжди потрібно було для того, щоб вказувати відсотки, практика судів йшла таким чином, що потрібно було, вони говорили, для того, щоб здійснювати у відсотках, потрібно мати ліцензії. На сьогоднішній день практика і Верховного суду роз'яснення дають можливість зрозуміти, що в розписці можна навіть вказувати відсотки.